в тебе один недолік – поганий інстаграм. Коноплянка сам має зрозуміти, що йому потрібно було робити, щоб проявити себе найкраще у цих клубах. Українці мають менталітет людей, які ніколи не здаються. Я спілкувався з Даріо на цю тему, і шкода, що він не перейшов у Барселону. Каміння в місце, де відпочивав Іван, кинули не вболівальники. Колишній тренер «Динамо» сказав, що запрошував тебе в київське «Динамо». Я з тих людей, які говорять, що тиск – це теж позитив. Барселона змінила моє розуміння футболу. Все не настільки запрограмовано, як у гандболі чи баскетболі. В українському футболі тренери дуже часто говорять: подивіться, які в них футболісти. Я просто бачив Яя Туре, і от ми з ним дискутували. Я говорив, що Вальверде дещо змінив гру Барселони. А він сказав: та що він там змінив? Дайте м'яч Месі. Це правда, що в Барселоні з футболістів в ресторанах не беруть гроші? А у «Динамо» є гроші купити його? Ракета сьогодні у бомбардирі. Як правило, європейські топ-зірки ховаються подалі від людських очей. Але це не про Івана Ракітіча. Маленький острівець біля Спліту, Шолта. Саме тут відпочиває зірка Барселони та збірної Хорватії. Сьогодні він розповість про «Динамо», збірну України та навіть Євгена Коноплянку. Якщо це відео збере більше 5000 лайків, ми продовжимо їздити до таких крутих футболістів. Коментуйте та пишіть, кого б ви хотіли бачити в наступній серії. Іван, у нас серед українських коментаторів дуже велика дискусія. Як правильно казати? Ракітіч чи Ракітіч? Так само мене про це запитують і в Іспанії. Можна казати просто Ракітіч. І як ти вважаєш, чому Хорватія дає стільки топ-футболістів? Чому постійно ваші гравці грають в топових європейських клубах, а от українцям цього поки що не вдається? Якби була одна проста універсальна відповідь, усі б працювали за однією системою підготовки. Ми талановита нація та дуже любимо спорт – гандбол, баскетбол та футбол. А у відборі на чемпіонат світу ви зустрічалися зі збірною України. Як тобі наша команда? Команда Андрія Шевченка. Шевченко був видатним футболістом. Як тренер він вже навів порядок у головній команді України. Коли ми грали проти вас, то відчувалося, що гравці мають план на матч. А це дуже важливо, коли кожен футболіст розуміє, що потрібно робити в окремо взятій ситуації. З великою повагою ставлюся до збірної України і впевнений, що ви вдало завершите кваліфікацію на чемпіонат Європи. А Шевченко у майбутньому стане сильним тренером. Чи можете назвати 3 українських футболістів? Так, я знаю багатьох, бо грав проти них. Коноплянка захищав кольори моїх колишніх клубів Шальке та Севільї. Футбол у Німеччині та Іспанії дуже відрізняється, і кожна команда має свої особливості. Коноплянка сам має зрозуміти, що йому потрібно було робити, щоб проявити себе найкраще у цих клубах, бо всюди своя специфіка. Також я знаю Ракицького. З попереднього покоління Вороніна, Шевченка. У вас було багато сильних футболістів. Також відзначу П'ятова. Українці мають менталітет людей, які ніколи не здаються. 1,5 роки тому Даріо Срну запрошували в Барселону, і він не пішов. Ти не запитував у нього, як можна не піти в Барселону? Я спілкувався з Даріо на цю тему, і шкода, що він не перейшов у Барселону. Мені б дуже хотілося, аби у моїй команді було більше хорватів і взагалі пограти з Даріо у одному клубі. Я з великою повагою ставлюся до Срни як до футболіста та особистості. Відмовити Барселоні – це його рішення. Як ти зараз відпочиваєш? Чому саме тут, в такому простому місці, де багато простих хорватських людей? Впродовж сезону я відчуваю великий тиск, тому коли відпустка, хочеться відпочити з родиною, друзями та простими людьми. І на острові Шолта ми зустрічаємо кума, людину, яка була на вінчанні кумом у Івана Ракітіча, Марко Браліч. Прізвисько? Кето. Людина, яка все знає про Івана Ракітіча, але він такий самий спокійний, як і сам Іван. Скільки ви років знайомі з Іваном? І за цей час він сильно змінився, оскільки він став дуже відомою, впливовою, багатою людиною? Я знаю Івана впродовж 15 років. Він часто приїздить у Спліт. Тепер він має дачу на цьому острові. Йому тут дуже подобається. Він відчуває себе місцевим. Хоч Іван родом не з цього регіону, але дуже любить Спліт. Я вірю, що в один день він зіграє за Хайдук.
Його секрет успіху – це професіоналізм та характер. Він ніколи не здається. Ще важливий фактор – те, що він вихований у гарній католицькій родині. І це дало йому характер та сили. Іван народився в Швейцарії, в сім'ї хорватів. Він міг би грати за збірну Швейцарії. Як ти вважаєш, чому він обрав саме Хорватію, хоча він тут ніколи не жив? Перед ним стояв важкий вибір, бо під час війни його сім'я переїхала з Хорватії у Швейцарію, і він народився там. Іван міг грати за збірну Швейцарії, але обрав Хорватію. Найбільшу роль в цій історії зіграв тато – Лука. Іван дуже поважає батька, а для нього було дуже важливо, щоб син грав за Хорватію. Був такий момент після Євро-2016, коли вболівальники напали на його віллу, де він відпочивав. Могли б ви розповісти, що це взагалі було і як ви перенесли той момент? Під час цього інциденту я був з ним. Каміння в місце, де відпочивав Іван, кинули не вболівальники. І після цього Іван одразу змінив локацію та приїхав сюди, на наш острів. Хочу ще раз наголосити, що ця історія ніяк не пов'язана із футболом, бо ті люди не були фанами збірної чи Хайдука. Чому так багато хорватських футболістів, ви вважаєте, грають по всій Європі? В чому фішка хорватських футболістів? Всі хорватські спортсмени, які досягли великих результатів, купалися у нашому морі, їли цю чудову рибу, отримували промені сонця і мали гарну генетику. Раджу всім українцям приїздити до нашого регіону Далмації, і ви теж станете найкращими спортсменами. Друзі, чи згодні ви з кумом Івана Ракітіча, що якщо в цьому морі купатися, будеш точно футболістом? 100%. Коли Іван грав за Севілью, була інформація, що Динамо Київ дуже хотіло сильно його запросити. Ви щось про це знаєте? Чи міг він поїхати грати в Україну? А у Динамо є гроші купити його? В той час у Івана було дуже багато пропозицій, серед яких було і Динамо. Тоді він демонстрував свій найкращий футбол. Бути футболістом топ-рівня, грати в Барселоні означає отримувати великий тиск. Як ти борешся з тим тиском? Як ти розслабляєшся після сезону? І як взагалі впродовж сезону тобі грати під цим тиском? Я з тих людей, які говорять, що тиск – це теж позитив. Кожен рік ми маємо вигравати усі турніри – Суперкубок, Кубок, Чемпіонат, Лігу Чемпіонів. Фани звикли до цього. Якщо ти не можеш цього зробити, то не маєш бути гравцем Барселони. Колишній тренер «Динамо» сказав, що запрошував тебе в київське «Динамо», що свій час з Севільї ти міг перейти в «Динамо». Ти щось про це знаєш? Я чув про це, але це було на рівні розмов, без конкретики. Я поважаю «Динамо», це великий клуб, який постійно виступає на міжнародній арені. І мені приємно, що цей клуб хотів запросити мене до себе. Ти граєш більше 10 років на топ-рівні. За цей час футбол змінився? Якщо змінився, то в чому зміни футболу відбулися? А вже ж змінився. І дуже суттєво. Найбільша зміна – це система ВАР. Щороку гра стає все інтенсивнішою та швидшою. Також помітив тенденцію щодо віку. Коли я починав кар'єру у Шальке, то у 19 років був одним з наймолодших у команді. А зараз є чимало топ-футболістів цього віку. На моїй позиції у центрі півзахисту мені хотілося б менше бігати, але у сучасному футболі це неможливо. Я стараюся більше грати з м'ячем. Минулого року в тебе була найбільша кількість передач в валізі, да? Тобто твої ноги зробили найбільше пасів в валізі. Вони не болять? Коли ти на полі, то завжди хочеш бути з м'ячем. Якщо м'яч у тебе, то ти контролюєш гру, особливо якщо ти футболіст Барселони. Коли м'яч у тебе, то ти менше бігаєш та задаєш ритм грі. Барселона змінила моє розуміння футболу. Я почав відчувати його на іншому рівні. Перебуваючи у цій команді, ти маєш добре усвідомлювати та виконувати, що від тебе хочуть. Коли отримую м'яч, то маю прийняти найпростіше рішення. І на це є обмаль часу. Чим особлива Барселона? У гравця завжди є кілька варіантів продовження атаки. В українському футболі тренери дуже часто говорять, от коли говорять про контроль м'яча, та подивіться, які в них футболісти. Зрозуміло, що у вас там футболісти топ-рівня грають. Моє запитання наступне. Коли ви доходите до атаки, там починається імпровізація, тобто ви берете на себе, чи все ж таки всі ходи, які ви робите, вони відпрацьовані на тренуванні? Тренер говорить нам, що робити. У нас є певні відпрацьовані механізми. Але все не настільки запрограмовано, як у гандболі чи баскетболі. В останній третині поля гравець за секунду має зрозуміти, яке рішення буде найоптимальнішим.
Наскільки велика роль от в Барселоні саме тренера? Чи все ж таки все вирішують футболісти? Тренер надзвичайно важливий. Без нього команда не може грати. Футболісти Барселони дуже задоволені роботою з Вальверде. Я переконаний, що попереду з ним у нас великі успіхи. Я просто бачив Яя Туре, і от ми з ним якби дискутували. Я говорив, що Вальверде дещо змінив гру Барселони. А він сказав, та що він там змінив? Дайте м'яч Месі, і Месі далі буде робити свою справу. Ми знаємо сильні сторони Лео, але треба відзначити, що футбол – це не індивідуальний вид спорту. Уся команда поважає Месі, і це насолода грати з ним в одній команді. У грі ми постійно шукаємо його, і надзвичайно важливо віддати йому м'яч, коли він знаходиться у правильній позиції. І тоді він вирішує долю гри. Мессі – найкращий гравець не лише зараз у світі, але й усіх часів. Я кайфую, коли ми граємо у свій футбол. Дар, який дав йому Бог, він продовжує розвивати. Він віддає усі сили під час гри та на тренуваннях. А наша задача – віддавати усі сили, щоб допомагати йому показувати його найкращий футбол. Іван Ракітіч – офіційний амбасадор компанії «Фаворит Спорт» в Україні та Європі. Він обрав «Фаворит». Якщо ти любиш робити ставки на спорт, заходь в мобільний додаток компанії «Фаворит Спорт». «Фаворит Спорт» – з нами переможці. Це правда, що в Барселоні з футболістів в ресторанах не беруть гроші? Ви приходите і все безкоштовно. Говорять, це вам подарунки, що ви ніде не платите. Ні, це неправда. Нас дуже поважають, якщо ми заходимо у кафе чи ресторан у Барселоні. Можуть зробити подарунок у вигляді кави чи чогось солодкого, але ми все одно особисто розраховуємося за обід чи вечерю. Весною ти сказав, що за 5 років 4-й титул – це найкращий момент в моїй кар'єрі. Що відбулось потім? Ти зрозумів, що це було з Ліверпулем і потім програний так само Кубок Короля Валенції. Що сталося з командою? Ви фізично не готові? Чи це проблема чисто якась психологічна була? Це футбол. Справа не у фізичному чи психологічному стані. Ми провели дуже сильний матч у Барселоні проти Ліверпуля і серйозно готувалися на матч-відповідь, але в Англії пропустили аж 4. Так само можна описати і поразку Валенсії у фіналі Кубка Короля. Таке трапляється у футболі. Це вже відбулося, і ми не допустимо повторення. Особисто у мене склалось враження, що Іван дуже втомлений після важкого завершення сезону. Провал на Кубок Короля та неймовірна поразка у Ліверпулі. В особистій розмові він сказав, що коли ми пропустили другий м'яч, то команда абсолютно поплила. І я з ним згоден. А що думаєте ви, в чому була ж причина тієї великої поразки? І як велика Барселона може зазнавати такої невдачі? Нещодавно, коли Жозе Мауріньо обговорював твою гру, він сказав, що в тебе один недолік. Це поганий Інстаграм. Коли ти почнеш його вже вести так, як інші футболісти? Мені було приємно почути, що один з найкращих тренерів світу так відзначив мою гру, але має зауваження щодо Інстаграму. Отже, і в цьому аспекті я маю стати сильнішим. А взагалі я більше концентруюся на футболі, ніж на Інстаграмі. Ти знаєш 6 мов. Дай якусь пораду, як вчити мови найкраще. Якщо ти сильно хочеш чомусь навчитися, то зробиш це швидко. Так було, коли я приїхав до Іспанії і взагалі не знав іспанської. Перебуваючи у іспаномовному середовищі, за 2 місяці я вже почав трохи говорити. Можливо, мені було простіше, бо я народився у Швейцарії. І з дитинства чув навколо себе багато мов – англійську, італійську, французьку, німецьку. Паралельно вчив їх, а вдома ми все одно спілкувалися хорватською. А може, у мене просто талант до швидкого вивчення мов. Скільки тобі треба було б часу, щоб вивчити українську? Мені треба почати, і за 2 місяці ви побачите результат. Це не проблема. Що ти хочеш робити далі? Ти хочеш залишитись в Барселоні, чи все ж таки оці пропозиції, про які говорять? Манчестер Юнайтед, Парі Сен-Жермен, Інтер. Тобі б цікаво було спробувати щось інше? Я сконцентрований на Барселоні. У мене контракт до 2021 року. Я та моя родина комфортно почуваємося у цьому місті. Пишаюся, що я гравець Барселони. Віддаватиму усі сили для того, щоб якомога довше знаходитися у Барсі. Скільки людей працює в твоєму штабі? Я маю на увазі от агент, люди, які ведуть Інстаграм. Можливо, в тебе є стиліст, психолог. Є такий, як Ракітіч Тім? Скільки це людей? Я дуже проста людина. У мене є дружина, яка може допомогти. А так, більшістю професійних питань займається мій агент Артуро Каланес та його команда. Я спокійно хочу сконцентруватися на футболі і не думати ні про що інше.
Друзі, цю футболку Барселони Івана Ракітіча з автографом отримає той, хто в коментарях напише наступну команду, ворота якої Іван заб'є в офіційних матчах. Товариські матчі не рахуються.